Знову неспокійно на сході Конго, де служать українські миротворці. Завдання ООН там виконує наш вертолітний загін. І сьогодні військовим льотчикам довелося влаштувати демонстрацію сили у відповідь на дії бойовиків. Усі подробиці в матеріалі Геннадія Вівденко. Бачу другу ланку бути в готовності до виконання бойових польотів за призначенням спеціальних польотів для чергування. Основна мета і завдання на польоти – виконання завдань за планом місії ООН зі стабілізації Демократичної Республіки Конго. Група українських вертольотів з 18-го окремого загону – це вже восьма ротація – мають виконувати бойові завдання за наказом командування у місії Організації Об'єднаних Націй. Нарада з командирами підрозділів. У загоні 250 українських воїнів. Україна стабілізує ситуацію на сході Центральноафриканської країни. Головне завдання – вертольотна вогнева та транспортна підтримка підрозділів урядових військ та миротворців. Олег з Луганська вперше за кордоном. Спочатку бойовий досвід на сході України, тепер тут захищає інтереси держави вже на міжнародному рівні. Спочатку було дуже непонятно і голова розкололася. Ну, а потім немного втягнувся. Своє ім'я не називай, тому що товариші, які за забором, будуть тебе називати всякими плохими словами. Стріляти як би не можна, йти на конфлікти не можна, провоцировать нікого не можна. А клімату як? Клімат? Чесно, якщо я приїду зараз, мабуть, на Україну, то я замерз. Сепаратисти в районі бойових дій напали на урядові війська біля міста Бені. Наші вертольоти сьогодні не отримували наказу на бойові дії. Проводили розвідку, шукали майданчики для евакуації дітей із небезпечної зони у районі 70 кілометрів від головної бази в Гомі. Нашим військовим допомагає офіцер з координації конголезець Дженті. Я працюю з ними вже довгий час. Вони гарні хлопці. Коли про щось просиш, завжди є порозуміння. Добра армія, класні люди. Наші Мі-8 виконують ті завдання, які не виконують тут ніхто. Той досвід, що ми отримуємо тут, в будь-якому випадку, льотному складу, інженерному складу, прийдеться в нагоді на... при виконанні завдань в Україні. Наступний понеділок в села неподалік Гоме доставлять загони для патрулювання ситуації. Потім вивезення цивільних. Дуже добре на те дивитися, що молоді льотчики отримують досвід тут. Ті хлопці, які через рік, через два будуть виконувати завдання в Україні. І той досвід, який вони отримують тут, той досвід набагато більше покращилась підготовка особового складу. Увечері обов'язкове шикування. Нагородження офіцерів та бійців, які особливо відзначилися під час виконання міжнародних обов'язків України на далекому континенті. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін. Подробиці. Телеканал «Інтер» із Демократичної Республіки Конго.